щоденний тренінг в Слов'янську став першим етапом виконання ініціативи президента України Віктора Януковича. Відповідно їй, з липня в Слов'янську працюють 18 соціальних працівників, призваних надавати допомогу сім'ям в складних життєвих ситуаціях. Організатором тренінгу став Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді при підтримці організації «Сприяння» і волонтеру «Корпусу світу». Тренінг дуже плодотворний, дуже багато розглядалося моментів, як правових, так і теорію давав тренер. Теорія була закріплена на практиці. І ми впевнені, що цей тренінг не пройшов зря. Наші соціальні працівники вже з завтрашнього дня зможуть реалізувати свої знання на практиці. Тренінг для соціальних працівників провела Ольга Байдарова, кандидат психологічних наук, яка спеціалізується на професійній підготовці соціальних працівників. Не кожен із учасників тренінгу має досвід соціальної роботи, але, зі слів тренера, вони продемонстрували високий рівень мотивації та схильність до навчання. Ми збираємо найкращі практики, мирові практики вообще в сфері соціальної роботи, і наша задача допомогти ознайомитися з цими практиками нашим спеціалістам. Важно було допомогти соціальним працівникам зрозуміти основну задачу їх діяльності, зрозуміти, що їх робота не є контролюючою, не є карательною, що їх основна задача – це зберегти цілісність сім'ї, забезпечити безпечність дитини в сім'ї і максимально підтримати сім'ю. Матеріал тренінгу стане у нагоді не лише початківцям, а й досвідченим працівникам, адже він надавався перш за все у формі практики, а не теоретичного викладу. Конкретика була. Що робити, як робити, в якій ситуації, що говорити, кому як допомогти. Це великий багаж знань і правових каких-то моментів, і просто человеческих каких-то отношений. Провели тренінг дуже інтересний і дуже об'ємний. Ми прорабатували кожну ситуацію, як, в якій ситуації поступити. Цей триденний тренінг – перший та другий модуль. У вересні учасників чекає ще один етап, після якого кожен з них отримає відповідний сертифікат.